Католицький священник, який поєднував науку і віру. У Львові вшанували пам'ять видатного епідеміолога отця Генріха Мосінга, який створив вакцину проти плямистого тифу. Зустріч пройшла 27 квітня у залі Науково-дослідницького інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Серед запрошених гостей були вихованці доктора Мосінга, а також архієпископ В'ячеслав Мокшицький і консул Генеральної Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич. Також під час цієї зустрічі відбулася презентація фільму «Приборкувач Вошіп» Рудольф Вайгль, режисера і продюсера Едварда Занюка про відомого львівського вченого польського походження, який винайшов вакцину від тифу, доктора Генріха Мосінга. Життя і творчий шлях були безпосередньо пов'язані із профілактичною медициною.